80-х років я хворію бронхіальною астмою. Мене лікарі долікували до того, що в мене почалася емфізема легень. Це таке, так, коли лопаються альвеолярні ці пузирки в легенях, і легені з кожним роком зморщуються і робляться все менше і менше. Крім того, я, значить, діабетик другого типу, не інсуліновий, і я люблю нетрадиційні, скажімо так, методи лікування. Я там купу літератури медичної і народної завжди листаю і вишукую для себе дієти там спеціальні, там прочі. Це вже 3 роки, як я хворію діабетом. Але від цього, як то кажуть, він діабет і не прогресував, але він нікуди і не дівався. От. І я була вже гіпертонік другого типу, мені в районному центрі вже виписували ліки від гіпертонії безкоштовно. От. Ну і збавитися від своїх хвороб. Тобто я себе підтримувала в якомусь такому режимі, але все одно час від часу були вже гіпертонічні кризи, мікроінсульт, мікроінфаркт, вже все було в моєму житті. От. І 15 грудня 2014 року я поїхала в райцентр, і мене швидка допомога забрала прямо на вулиці із приступом серця. І забрали мене в реанімацію, і там оприділили, що в мене занадто густа кров, занадто густа, настільки густа, що не можна було набрати в шприц, і в мене відірвався тромб. І якби мені не зробили укол в серце, то я би не вижила. І просто дякуючи тому, що лікар молоденький, років 30 йому, лікар швидкої допомоги, зробив мені цей укол, я вижила. Через півтори доби, коли мені за ці півтори доби поставили вже 3 капельниці, і в мене 450 гривень пішло грошей, а я пенсіонерка. І в мене вже ні копійки грошей, а вони кажуть, ти ще лишайся. Тут я дзвоню Любомиру. І як ти подзвонив? Він мені подзвонив. Я не пам'ятаю, тому що я була в такому стані дуже поганому. От. І він каже, так, все, я до тебе їду, я там тобі везу. Там. Я кажу, та що ти там мені везеш, тут лікарі мене вже лікують, що вони мене вже спасли, ти вже мене більше, ніж лікарі, не спасеш. От. Я кажу, ти вертайся, я завтра буду проситись додому, тому що в мене грошей нема за що лікуватися. Я лікарю кажу, ви знаєте, що незважаючи на те, що вчора був приступ, я сьогодні мушу проситися додому, тому що в мене нема. І він каже, то нема грошей, то ніхто вас тримати не буде, Боже, ну пробач. Ну і я приїжджаю додому, Любомир вже вдома, і він, значить, мені ці пакетики, ці, значить, аж 500. І починає мені, значить, от, я тебе буду лікувати. Думаю, які там лікувати? От я закінчила театральний університет, в мене там голова вже медицинський этот самий, професор, а він буде мене лікувати. Ну і він починає мені розказувати про воду, про ваш кораловий клуб, про те, про все. Але ж в мене виходу не було. Ну думаю, ну що, якщо вже лікарі мене не могли за стільки років спасти, довірюся своєї дитині. І ви знаєте, якось на інтуїтивному рівні мені підсказала материнська інтуїція, що я мушу довіритися Любомиру. Добре, роби зі мною, що хочеш. От він мені швиденько ту водичку, значить, зробив, мама пита. І ще що. В мене є такий тонометр, яким я вимірюю по 3-4 рази на день значить, свій тиск. У мене дуже високий тиск завжди. І удари серця, там тонометр вимірює удари серця, 48 ударів за хвилину, коли норма від 64 до 84. І лягаючи кожного вечора спати, я це помірюю і чую, як в мене серце от зупиняється, воно все. А виявляється, що воно так погано працювало від того, що була дуже густа кров. І я пишу, скільки я вже вам записок написала з Артуром, що я, діти, я оце лягаю, я можу не прокинутися, ви мені пробачте, що я там, то, що я так рано померла. От, в мене, значить, там менше 50 ударів за хвилину. І привізши мені цю воду, я почала її пити, минає тиждень. І ще я кажу, Любомир, мені там виписали такий список, там треба уколи, то я все тобі відміняю, мама. Ти будеш пити воду і будеш пити аж 500. Ну і що, я так поклала той рецепт подалі, бо побачила на яку ту суму. От, і, ну, п'ю тиждень. Слухайте, в мене серце таке веселе серце стало. Так, та-там, гарненько. А то так було, бу-бух, бу-бух. І десь там аж у п'ятах я його чую. От, ну, почала міряти тиск, хоп, в мене вже
56, 58, зараз 64, 66 ударів за хвилину. Пройшла аж 500. У мене немає за цих від 15-го, від 16 січня у мене жодного разу не було високого тиску. У мене жодного разу не боліло серце. У мене не було жодного приступу бронхіальної астми. І в мене геть зник діабет. Я не знаю, що воно таке. Так що браво, браво. Я повністю, повністю вам довіряю. Я повністю пройду все, що мені скаже. І буду лікуватися. І хочу бути здоровою.